Спортсмени з акробатичного рок-н-ролу змагалися у 4 вікових категоріях – діти, юнаки, юніори та дорослі. А також у категорії під назвою «Main Class Contact» віком 18+. Запорізьку збірну представили 45 учасників із 2 спортивних клубів – «Energy» та «Dixie». Спортсмени спочатку виступають, деякі по 5 спортсменів, потім судді обирають ті, хто проходять далі в півфінал чи вже в фінал. Але якщо з першої спроби спортсмена не вдалося виступити вдачно, в нього є ще тур надій. І він вдруге виступає і так само може пройти далі. Акробатичний рок-н-рол – це спорт, який вібрав в себе танець, пластику, хореографію. А рок-н-рол можна танцювати як на звичайному фестивалі, але ось найсамовитіший цей дух змагань, він, звичайно, на самих турнірах, які організовує наша федерація з акробатичного рок-н-ролу. Виступи спортсменів оцінювали судді національної та міжнародної категорій. Наш вид спорту своєрідний, багато в чому суб'єктивний, тому критеріїв оцінки багато. Переможе найсильніший той, хто краще за всіх володіє технікою цього виду спорту. Має бути не тільки фізична сила і краса, а й музикальність та артистизм. Підготовка до чемпіонату була досить напруженою. Тренувались і в вихідні дні, розповіли юні спортсменки з Харкова Анастасія Знобіхіна та Ксенія Асонова. Віджимання, прес, здавали подвійні прогони і додатково тренувались на вихідних. Пригадую, що в дитинстві я не хотіла займатися акробатичним рок-н-ролом, а тепер не можу його кинути. Я виступила на 35 балів, і мені не дуже сподобалося, як я виступила. Припустила помилок. Буду намагатися у фіналі станцювати краще, ніж коли здавала кваліфікацію. Запорізька спортсменка Анастасія Гаврилова зі спортивного клубу «Energy» посіла 2 місце у категорії «Юнаки соло». Рок-н-рол мені подобається тим, що коли я танцюю на сцені, у мене переповняють різні емоції, дуже багато драйву, хочеться більше танцювати, щоб енергія переповняла мене. І рок-н-рол – це для мене як все моє життя. В майбутньому я хочу бути тренером і тренувати дітей, щоб вони теж могли танцювати на сцені і займати призові місця. У спортивної пари Тимофій Білоконь та Марія Соболєва – 3 місце в категорії «Юнаки-дебютанти». Ми перший рік танцюємо разом. Раніше у мене була інша партнерка, а зараз із новою мені дуже подобається. Навіть при високій оцінці суддів не можна розслаблятися, треба працювати над технікою і над витривалістю. Ми зараз будемо ще раз танцювати, але вже у фіналі. Радіємо, що виступили непогано і до туру надій не потрапляємо. Нагадаємо, у Запоріжжі всеукраїнські змагання з акробатичного рок-н-ролу та бугі-вугі відбуваються 3-й рік поспіль. За умовами турніру його переможці увійдуть до національної збірної і в майбутньому представлятимуть Україну на світових чемпіонатах. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.